Все рівно я презентації потім скину лінку на Confluence, мабуть. Євгенія, можливо, зашарить через лист. Ну і плюс, якщо у вас будуть якісь питання, будете задавати по ходу презентації. Ну, і в ідеалі це буде в кінці, а так само можете мене знайти у Skype for Business чи на Workplace. Про що я хотів і чому я хотів це розказати вам про Angular 1 плюс 2 і New Hope. Ну, перш за все, я хотів попасти на JS Fest конференцію, так? І після того, щоб попасти на JS Fest конференцію, потрібно створити, як ви знаєте, дві презентації. Перша презентація про те, що відбувається на проєкті. Наступна презентація про те, що буде відбуватися на конференції. Ось, тому я хочу зараз сказати про те, що відбувається у нас на проєкті. Я вважаю, це цікаво, можливо, це не є унікальний досвід, але принаймні хотів би спробувати поділитися з ним. Тож, про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити про взаємодію першого і другого Angular, і як у нас на проєкті з'явилася нова надія. В загальному побудуємо презентацію наступним чином. Спочатку ми оглянемо наш проєкт, там, в загальному, як він був побудований, для того, щоб краще розуміти подальші наші дії. Подивимося дізадвантажі AngularJS, так як зараз на проєкті в нас AngularJS, які є переваги нового Angular, міграція, яку стратегію ми вибрали для цієї міграції, ну і якісь фінальні степи для цієї міграції. Наперед хочу сказати, що тут буде більше теорії, ніж практики, так як по міграції ми тільки клієнту запропонували. От давайте зробимо, клієнт апрувнув, і наступні кроки по міграції, там практично, якісь практичні дії ми будемо вже робити найближчим часом. Я надіюся, по практиці, по якихось проблемах, рішеннях, які у нас будуть, ми теж зможемо вам пізніше розказати, якщо, в принципі, це буде цікаво. В одній з наступних презентацій. Отже, давайте подивимося на наш проєкт. Що він собою представляв? Це складна AngularJS аплікація, всередині якої у нас є бібліотека компонентів. Бібліотека компонентів написана була частково теж нами, і вона в'язається не тільки на нашому складному проєкті, а так само на інших проєктах в межах компанії, на яку ми працюємо, в межах клієнта, на якого ми працюємо. І, в принципі, всі можуть мейнтейнити цю бібліотеку, дописувати нові компоненти, фіксувати баги чи інше. Вона теж написана на AngularJS, 1.5 чи 1.3 версія. На жаль, Bower як основний package manager, так як аплікація почалася розроблятися у 2013-2014 році, ну і Help як основний task manager. Вже під час цього overview ви, напевно, зрозуміли, який це є динозавр, наскільки це складно, наскільки це трішки застаріло. Отже, так як я казав, що в нас є бібліотека компонентів, яка юзається нашим проєктом, ну і багатьма іншими проєктами всередині нашої, скажімо так, компанії. Це буде важливо в подальших кроках, тобто зрозуміти, що ця бібліотека, вона живе, можна сказати, своїм життям. Якщо детальніше глянути на цю бібліотеку, то можна сказати, це є прості компоненти, які не мають ніякої бізнес-логіки всередині. Так, вони вміють відображати дані, і вони, відповідно, вміють там маніпулювати ними. Наприклад, якщо в нас є календар, він може відобразити дату на сьогодні, на завтра. Так, якщо юзер вибере якусь дату, він може сказати в основній публікації, що юзер вибрав таку-таку дату. Ця бібліотека, вона насправді досить добре тестована. Юніт-тести, які раняться на кожному пуші, на кожному пабліші. І вони насправді хендлять багато кейсів. Це не є ті юніт-тести, які просто пишуть, що писали, а вони насправді покривають там основну логіку компонентів. Ця бібліотека має чудову документацію, тобто людина, якщо може прийти, вона може прочитати
цю документацію, зрозуміти, що компонент робить і як з ним працювати. Ну, і так, як я вже казав, ця бібліотека, вона використовується іншими командами. Про бібліотеку ми поговорили. Тепер я б хотів, щоб ви зорієнтувалися, що мало статися в той час, коли ми якраз почали розробляти цю аплікацію. Це був 2014 рік. Так? І якщо брати вже, дивитися майбутнє, можна сказати, що Redux буде доступний через один рік. AngularJS 1.3 щойно вийшов, і ми були всі дуже раді. Angular 2 ну, через 2 роки. NgRedux орієнтовно через рік. Babel буде версія 1.7 через кілька місяців. Ну і на Селанду можна було знайти, напевно, двохрічну Tesla Model S. Зважаючи на це все, зважаючи на Bower, на 2014 рік, на Gulp, можна зрозуміти, що, в принципі, це був досить крутий проєкт на той час. Ми взяли останні технології, ми взяли дуже хороші підходи. І ця аплікація і наш проєкт на серві, можу сказати, на франківському серві, був одним з найкрутіших, одним з найприкольніших. Так, типу, ми всі скучаємо за цими часами. Насправді були досить хороші часи, але як зазвичай стається, наш контракт з клієнтом завершився. Ну і ми завершили свою співпрацю з ними і розбіглися кожен хто куди. Там, хто на React, хто на Angular 2, який вже був в беті, хто на Drupal, хто ще куди. Але через рік після закінчення нашого контракту до нас повернувся клієнт і сказав, що ви були круті, ми б хотіли продовжити з вами співпрацю. Та це все дуже круто. То що ми маємо на даний час? Ми маємо на даний час 5-й Angular, і вже 6-й він вже є в беті. Ми маємо еру TypeScript і популяризацію його, RxJS, Redux для State Manager і його імплементації NGRX чи інше. Сервіс, веб-воркери, сервіс-сайт рендеринг, прогресію веб апс, accelerated mobile pages. Тобто у нас є зараз дуже круті технології, з якими, напевно, кожен хотів би працювати. Але до нас повернувся наш проєкт. Ну, ми так на нього глянули, що нам всім дуже сподобалося. І ми справді хотіли побачити і продовжувати роботу з AngularJS аплікацією. І насправді це був... Ми продовжили нашу співпрацю. І можу сказати, що дуже круто глянути зараз в анотації і побачити, о, цей кусочок коду писав ти, або твій сусід, або людина, яка вже зараз не на цьому проєкті. І по цьому можна просто зрозуміти те, що, напевне, ми імпрувнулись. Ми імпрувнулись, тому що ми б зараз могли запропонувати інше рішення. Отже, до нас повернувся AngularJS проєкт з трішки старими технологіями. І що ми вирішили? Ну, типу, єдине рішення правильне, чи єдине рішення, яке підтримувала команда, це мігрувати на новий Angular і взяти Angular Upgrade. Ну, лінка тут є, я думаю, це ні для кого не секрет. Напевно, багато хто чув про цю бібліотеку, цей адаптер від Angular. Вся тема була в захваті, тобто ми можемо спробувати мігрувати на новий Angular і використовувати ті технології, які є на даний час, про які ми з вами трішки раніше вже говорили. Але потрібно були причини, тобто потрібно було сказати клієнту, чому ми хочемо мігрувати. Ну, просто щоб бути крутими, це не є та причина, що клієнт скаже, о, дійсно, давайте будемо всі крутими, давайте перепишемо нашу аплікацію, яка вже на даний час була досить великою, кілька років в розробці, вона вже вийшла з бета і її вважають реальні клієнти. Тому ми вирішили визначити основні переваги, недоліки для себе і в подальшому запропонувати і показати це клієнту. Що ми зробили? Ну, ми просто взяли основні недоліки Angular, які для нас, які ми вважали для нашого проєкту найосновнішими.
Це справді з AngularJS дуже важко менеджити стейт. А якщо глянути на нашу аплікацію, от я буду переважно розказувати в розмісті нашої аплікації, так як я думаю, що є багато аплікацій дещо з іншим підходом, то в нас стейт або дані зберігалися не тільки в сервісах, а й в контролерах. І інколи у нас була розсинхронізація між даними, хоча вони всі, одні і самі дані мали відображатися одинаково. Проте два різні контролери в одному дані одного типу, в іншому дані трошки застаріліші. І AngularJS важко мейнтейнити. В AngularJS багато є сайд-ефектів, тайм-аути, вочери і інші неприємні речі, з якими важко підтримувати існуючу аплікацію, так як інколи не зрозуміло, що викликали зміни, так і важко розробляти нові фічі, так як ризик регрешн досить великий. Перформанс для AngularJS для нашої аплікації теж не був сильною стороною. Він страдав через те, що ми вчилися розробляти на AngularJS, ми тоді тільки вчили цей фреймворк. Ми старалися нав'язати вочері, старалися зробити все на емітах чи бродкастах, але все рівно перформанс для Angular, для Angular першої версії це болюча тема, хоча є багато хороших рішень, як можна його покращити навіть для AngularJS. Marketing Trends – це теж був важливий пункт для нашої команди, про який ми поговоримо трішки пізніше. Тож, AngularJS для комплексної аплікації, якою є наша аплікація, яка зараз повернулася. Як я вже казав, інколи зміни відбуваються в досить непередбачуваний шлях. Не знаєш, чи апдейтнеться сусідній контролер, чи парент-контролер, чи, можливо, взагалі в зовсім іншому місці аплікації щось апдейтнеться. Це через те, що такий механізм спілкування між компонентами був запропонований Angular-тімою, і наша реалізація спілкування між компонентами теж була не найкращою. Внаслідок таких непередбачуваних змін, внаслідок багато вочерів і інших речей, у нас були рендери. Вони зараз і залишають наших, тобто є рендери наших компонентів. Вони відбуваються досить часто і без необхідності. Перформанс через це теж страждає. І так як я казав, інколи важко зрозуміти, чому ж цей компонент починає апдейтнутися. Я ж, здається, поміняв тільки дату, а ось цей компонент до дати взагалі не має зовсім ніякого відношення. Виявилось, що там стояв вочер, який в собі трекав зміни якраз об'єкту. Якщо дивитися на те, як Angular трекає зміни, на AngularJS трекає зміни, то можете бачити, що ми можемо з child компонента апдейтнути parent, з parent може піти по сіблінгах, по child'ах, або ще інший шлях. Це те, що пропонує Angular, це те, як зараз є, яка є імплементація в AngularJS. І inconsistent state через side-effects. Наша аплікація могла бути в inconsistent state. У нас, як я вже вам говорив, наприклад, міг бути календар, він міг бути на одній тій самій сторінці в двох місцях, він міг показувати різні дати. Чому? Тому що дані ми сторили в контролерах, не в сервісах, які є сінглтонами. Таким чином у нас були multiple source of truth і багато проблем. Ми стараємося зараз уникати цього, але все рівно є деякі речі, які залишаються і важко перефакторити. Після того, як до нас клієнт повернувся, ми вже встигли пропрацювати орієнтовно півроку. І ми просто взяли ті бажинки, які були на нас заасайнили, і вирішили зібрати статистику, чому ці бажинки сталися. Ми виділили просто три такі основних категорії. Це якраз баги, які стаються тому, що в нас є inconsistent state, баги через side-effects, вочери, тайм-аути і інші речі. І інші типи баги, які, є реальними багами, а не багами імплементації даної фічі на фреймворку AngularJS. Статистика вийшла досить така кричуща.
орієнтовно 50% багів було через те, що ми юзали і юзаємо комунікацію в AngularJS чи шляхи спілкування між собою, між компонентами, між сервісами в неправильному порядку. Цю статистику ми теж пізніше показували клієнту. І якщо говорити про marketing trends. Насправді, це вже було обговорено і раніше на схожих презентаціях, але важко знайти професіоналів для вакансії AngularJS у 2018 році. І якщо б вам в LinkedIn написали, ну, дивіться, є в нас дуже крута аплікація AngularJS, 2018 рік, я думаю, ви б зразу її реджекнули. І важко тримати професіоналів на проєкти з такими технологіями, як AngularJS, Bower, Gulp. Хоча проти Gulp я нічого не маю проти. І для команди, насправді, важко працювати на таких технологіях. Мені часто приходили меседжі в Skype, що починається депресія через те, що працюємо на таких технологіях, потрібно фіксити такі дивні бажинки. І важко, ну, так само бути в ногу з трендами, такими як server-side rendering, progressive webapps, оптимізація для мобайлів. Це те, що нам дає зараз React чи Angular 2, 4, 5, 6 версії. Ну от я просто зайшов на Google Trends, забив Angular, AngularJS. Це графік, який хоча б має якусь статистику по серчах. Чи він щось важливе для вас, чи для клієнта, важко сказати, але, в принципі, по цьому ми можемо зрозуміти, наскільки часто люди зверталися по тих чи інших питаннях до Google. І я думаю, зараз, якщо буде стартувати новий проект і буде вибір між AngularJS чи Angular, то більшість людей вибере Angular, а ті люди, які виберуть AngularJS, вони, мабуть, вже не знають, ще не знаю, що Свенду тепер OLX. Отже, ми захотіли юзати Angular. Angular з Redux чи схожими імплементаціями. Які бенефіти ми побачили і які бенефіти ми казали, що принесе для нашої аплікації клієнту. Це потужний state management. Насправді, з Redux і з Angular досить легко менеджити state, тримати його в consistent стані. Чому? Тому що в нас є single source of truth. Про це каже один з парадигм Redux. А за допомогою single source of truth у нас є consistent state. У нас є predictability і немає side effectів, ну, якщо ви правильно юзаєте, основні парадигми Redux. Тобто за допомогою тільки імплементації чи інжектування Redux в наш Angular і зайняв його з останнім Angular, ми можемо зразу відкинути там N% тих багів, які в нас були. Ну, перед тим, звісно, потрібно переписати все красиво під ось ці тренди. Про перформанс теж можна багато що говорити. Є статистика, що Angular 5 версії в 5 разів швидше, ніж AngularJS. Хоча це все ж таки залежить від того, як ви ним користуєтесь. Але якщо брати сам фреймворк, то 5 Angular 5x швидше. Якщо в 6-му вони ще й перепишуть рендер, то я думаю, там збільшиться перформанс ще кілька раз. Ну і MMS-селектори, це є фіча Redux, можна так сказати. Це функції, які допомагають нам оптимізувати якісь калькуляції чи складні обчислення на основі тільки інпут-параметрів. Тобто, якщо одного разу нам прийшли інпут-параметри і вони не будуть мінятися, ця функція завжди буде повертати один той самий результат, який ми можемо там зберігати в замикання чи будь-де. І змінювати результат і виконувати калькуляцію вона буде тільки в тому випадку, якщо інпут-параметри в неї змінилися. Це досить круто лягає на нашу аплікацію, так як користувач може ходити, там, скажімо, між закладками, бачити одні ті самі дані,
то за допомогою цього ми можемо просто кешувати результат виконання останніх даних, який, в принципі, йде з коробки, з Redux. Але це бенефіти, можна сказати, для девелоперів. Якщо глянути на бізнес точку зору, ми можемо сказати, що якщо ми імплементнемо Angular з Redux, у вас буде менше багів, і менше буде потрібно затрат для фіксання цих багів, тому що у нас є single source of truth, ми бачимо легко, що доміняється, ми можемо бачити, які екшени відбуваються, де змінюються дані, і, відповідно, швидше відловити помилки. Ну, і зберегти години, дні, століття для того, і щоб можна було інвестувати в майбутню розробку. І якщо говорити, то для клієнта, то дійсно у нас буде досить багато бенефітів, і переходьте всі на Angular з Redux, будете мати щастя. Це все круто, ми це вияснили для себе, але потрібно було щось зробити, щоб сказати це все клієнту. Ми визначили основні кроки для створення такої пропозиції клієнту. Перш за все, нам потрібно було зробити proof of concept. Для чого? Для того, щоб глянути, чи ми зможемо нашу аплікацію адаптувати під новий Angular з Redux. Адже ми не все робили по паттернах і могли виникнути деякі нюанси. Отже, саме перша наша задача – це було якраз обговорити і згенерувати таски чи задачі, чи цілі для нашого POC. Створити Excel-ку з заасайненими тасками на команду. Чи якщо у вас є Jira, то візайте Jira, буде круто. Після завершення нашого POC нам потрібно глянути, чи нам вдалося досягти цих цілей і проаналізувати якісь дані результатів POC. І в кінці кінців підготувати презентацію для клієнта. Отже, що ми хотіли подивитися в нашому POC, Proof of Concept? Це подивитися на існуючу архітектуру нашої аплікації і до якої архітектури ми можемо прийти. Пізніше там буде красива картинка з графіками, де це все буде краще розписано. Ми хотіли перевірити так само комунікацію між компонентами, так як ми юзали бродкасти, емітери, Redscope бродкасти. Тому цю річ ми хотіли перевірити, чи вона буде красиво працювати при міграції. Так само потрібно було перевірити білд-процес, чи ми можемо одночасно і красиво білдити AngularJS і Angular 2 аплікацію. І створити приклад на п'ятому Angular, щоб показати клієнту, ось дивіться, ось ця сторінка чи цей роут повністю мігрований, насолоджуйтеся їхнім перформансом. Такі задачі ми поставили перед собою на POC. Ну і наступне, потрібно було ці задачі розасайнити, так? Ми створили Excel-ку і закинули всі таски туди. Ми взяли звичайний генчат, сказали, що коли має бути, і нам зайняло це близько 2 тижні. Чому ми взяли Excel? Ну, він настільки потужний, що Нелі писала за допомогою Excel смс-ки. Ссылка на посилання на кліп з лівого кутку, можете глянути. Отже, ми робили наше POC 2 тижні, воно було успішним, і ми почали його аналізувати. Ми подивилися, який імпакт ранення одночасно Angular 2 і AngularJS приносить на нашу аплікацію. А конкретніше ми хотіли глянути, наскільки збільшиться наш там JS, CSS чи будь-які інші файли і статика. Насправді, тільки 6% воно додало в розмірі CSS. Так само нам потрібно було зрозуміти імпакт на час, при якому аплікація повністю відрендериться. Звісно, що тут буде невеличкий деградейшн, але цей деградейшн був в межах 3%. Тобто це теж не було, скажімо так, болюче і не має бути болюче для клієнтів. Ми так само розглянули потенційні проблеми, які в нас були, і зробили на основі нашого POC стратегію, яку ми могли запропонувати для нашого клієнта.
Щоб, якщо ж дивитися на потенційні проблеми, я можу сказати на поточний стан часу, так як Angular Upgrade постійно апдейтується, є нові версії, вони фіксують проблеми старих, і я думаю, з часом ті проблеми, з якими ми, принаймні, стикнулися в POC, вони будуть пофіксені в майбутньому часі. Але все рівно є деякі нюанси, при якій застерігає наш сама Angular команда. Тобто ці нюанси ви можете прочитати на їхній документації. Ми з ними стикнулися. Ми стикнулися, правда, тільки з replace-true. Компонент не хотів працювати, коли в нього було засетено. Раніше директива не хотіла працювати, коли в неї була засетена ця проблема. Так само, якщо у ваших директив чи компонентів є один з перелічених властивостей, одна з перелічених властивостей, то це так само потенційна проблема буде у вас при міграції на новий Angular. Ці проблеми вони не будуть пофіксані, принаймні Angular тіма каже, що пліз не юзайте їх. Крім цих проблем, ми так само стикнулися з наступними, які, здається, вже принаймні ця, що перед вами, була пофіксана в останньому релізі Angular. Значить, ми стикнулися з тією проблемою, коли ми захотіли заюзати Angular.js директиву всередині Angular 5 компонента, то контролер ініціалізувався швидше, ніж проходили бандінги на нашу директиву. Якщо у вас є, наприклад, в даному випадку бандінг на Scope Options, і ви хочете витягнути з нього, бо ви знаєте, що це є об'єкт, наприклад, Chart Options, у нас вилітала проблема, та? У нас вилітала помилка, що Scope Options – це undefined, і ви хочете витягнути звідси пропертів, що не є правильним. Це була проблема Angular, яка, здається, вже, як я казав, була пофіксена, але що зробили ми? Ми просто створили wrapper для нашого графіку на Angular 5, всередині якого зав'язали Angular 1 компоненту. Тобто Angular 5 компонента, можемо сказати, Angular 5 пейджа, в'язала chart wrapper, який теж написаний на Angular 5, всередині якого була Angular.js компонента, і це допомогло нам пофіксити цю бажинку. Хоча, я думаю, в наступних версіях ми можемо наш wrapper ремовнути. Так само у нас була проблема бродкасту для child компонентів. Ми ніяк не могли імплементнути, вірніше, Angular Upgrade не дозволяв цього зробити. А в наших компонентах чи в поточній імплементації є такий випадок, коли нам інколи потрібно бродкастити з parent в child компоненти. Але, в принципі, solution вже був добре відпрацьований. Ми просто створили кастомний broadcast event на Angular 5, обгорнули це все красиво і могли broadcastити вже будь-які івенти в нашій Angular.js компоненти. Якщо вас там цікавлять детальніші приклади, пінгайте у Skype for Business, Workplace, ми можемо разом глянути. Я не хотів вже їх сюди заносити. Більше проблем, як таких, ми не стикалися, але я думаю, коли в нас почнеться реально вже міграція, будуть набагато цікавіші, складніші проблеми. А ті проблеми, які ми вже описували, чи обговорювали, можливо, вже будуть пофіксені в новій версії Angular Upgrade. Тому потенційних є проблем багато, але це не має вас лякати від міграції. Тож, який план чи яку стратегію ми обрали для себе? Ви повинні зрозуміти, що Angular.js ми не можемо нікуди забрати. Так як у нас є ліпка, яка юзається іншими тімами. Ми не можемо її переписати на другий Angular, так як мейнтейнити, фіксити баги чи девелопити буде потрібно у двох версіях. Тому Angular.js чи компоненти, вони все рівно будуть залишатися. На початку міграції ми вирішили не чіпати наш UI-роутер, який написаний на Angular.js. Ми просто вирішили зробити як? Одну велику обгортку на Angular, всередині якої юзається ще UI-роутер Angular.js. Angular-роутер.js всередині юзає Angular-компонент, Angular 5 компонент, який за допомогою ng-upgrade доапгрейднутий до старішої версії. І всередині він же юзає наші компоненти, які, в принципі, не містять логіки. Ось так
як ви бачите на лівому слайді, ми почали наше POC, і поступово ми будемо переписувати нашу аплікацію, щоб прийти шлях Jedi і перейти до того стану, коли в нас є аплікація, де зберігається основна бізнес-логіка і комунікація, написана на Angular. І всередині за Angular.js компоненти, які, ще раз повторюсь, круто написані, вони досить круто протестовані і мають хорошу документацію. В ідеалі, якщо нам вдасться синхронізнутися з іншими кімами, ми будемо мігрувати і ці маленькі компоненти. Але це шлях трішки довший, ніж шлях Jedi. І міграція в якихось таймлайнах. Так? Спочатку, що нам потрібно зробити? Додати Angular з Angular-апгрейдом. Додати Redux до нашої аплікації. І почати міграцію основних компонентів, роутів на Angular 5. В паралелі з цим може бути міграція на Redux, всі дані виносити з сервісів в Redux і менеджити стейт з допомогою нього. Ця міграція може бути як в паралелі, так і вже після переписування всіх компонентів з основної аплікації. Ну і міграція бібліотеки – це не є основним голом. Вона, в принципі, нам нічого не ламає, ці маленькі компоненти. Вони можуть жити своїм життям на Angular.js, але щоб мати справді хорошу аплікацію на Angular в майбутньому, потрібно буде розглянути, я думаю, ми розглянемо міграцію цих компонентів на новіший Angular. Ось ми переглянули, в принципі, то, що є в нас, то, що ми могли зробити. І на основі цього ми зробили пропозицію нашому клієнту. Ми показали йому, як це вплине на бізнес, скільки багів закриється автоматом, скільки часу ми можемо зекономити на фіксання багів і авойднути їх в майбутньому. Ми так само клієнту розказали, як це вплине на клієнтів. Час для завантаження аплікації, час на рендерення аплікації. Тобто там по результатах POC це 3-6%, які, в принципі, не так сильно впливають, коли в тебе є 8 МБ JavaScript. І ми створили rollout-план, тобто сказали, коли це може бути зроблено, що нам для цього буде потрібно, і що буде у випадку того, якщо це буде успішно чи неуспішно. На даний час клієнт сказав, ну, реально, чуваки, спасибі, ми дійсно хотіли це зробити, а от ніхто не наважувався. І на наступний спринт попередньо він нам дав добро, сказав, давайте замутимо це на якомусь інвайрменті, глянемо, як це буде працювати. І якщо не буде критичних зауважень, ми почнемо цей шлях джедаю і зробимо дійсно круту аплікацію, в якій буде або не буде, або буде дуже мало багів, і яка буде з останніми трендами. Ось, в принципі, все, про що я хотів поговорити. 35 хвилин, в принципі, вклався. А може питання? Так, звісно, якраз слайд підійшов. Ага, супер. Дякую за таку доповідь. Насправді, я так само займався подібною штукою недавно. Таке питання. Наскільки стара ліпка, та, яка на Angular перша написана? Скільки років приблизно? Скільки приблизно років? Ми писали, почали писати в 2013-2014 рік. Ага. Просто я зіштовхнувся, у нас, в принципі, у клієнтів легасі коду дуже багато на Angular першому, і там у них повсім, ну, дуже багато юзають інжекшени в конструктори атрибутів, знаєш, цю штуку долар атерс. І насправді виявилося, що в апгрейд плагіні в тих вічесах там чуваки з Angular пишуть, що сорі, пацани, але ми не підтримуємо атрибути, трансклюд. От така сумна історія. Ну, напевно, ви просто писали нормально ізначально, що у вас немає таких проблем. Ми старались писати нормально. З такими проблемами ми принаймні не стикнулися на нашому POC. Але ліпка насправді велика і багато компонентів там. Я думаю, якщо ми в майбутньому стикнемося, то обов'язково зашарим, так як я казав, коли ми будемо робити вже реальну міграцію, ми, напевно, зробимо ще одну презентацію для того, щоб показати, як ми мігрували і з якими проблемами доводилося стикатися ще.
це було б круто, так. Дякую за питання. Бажаю ще в когось. Окей. Круто, значить, або все зрозуміло, або все не зрозуміло. Ну, презентація була легка. Думаю, вас. Я думаю, ми просто всі будемо чекати другу версію. Так, я теж її буду чекати. Добре. Так, може ще питання? Чи? І користуючись нагодою, я просто хотів подякувати тим людям, які брали участь в POC, так як ми робили це, скажімо так, не в робочий час, ми робили це після роботи, нам потрібно було довший час затриматися. Ось список цих джедаїв, ви бачите зліва. Плюс хотілося б окремо подякувати Павлу, який з іншого проєкту, який теж нам розказував, як вони мігрували. Нам дещо їхня стратегія не підійшла, так як в нас була ліпка компонентів, яку ми не можемо мігрувати, але це теж був хороший досвід. PM попросив забрати прізвище, так як рекрутери можуть потім знайти, але це дійсно круті люди, які зробили класне POC. Тому спасибі вам. Ростислав, а можна ще задати запитання? А ви не думали додати враперів навколо компонентів з цієї ліби? Ну, наприклад, якщо там у вас там, я так розумію, якісь дейтпікери, там модалки і так далі, якісь такі common компоненти, які можна також апгрейднути і юзати по всій Angular 4 аплікації. Врапери ми можемо додати на наші основні аплікації, але ніяк не в ліпці. Там ми зробили це, коли у нас були проблеми, але це не є, мені здається, це не є правильне рішення. І ми постараємося від них позбутися. Але це, скажімо так, одне з можливих рішень для проблем, які, якщо у вас виникнуть такі, як там байдинги, можливо, це допоможе вам із атрибутами. Так як все рівно ліпку потрібно буде мігрувати. Можливо, там не найближчий рік-два, але так. І витрачати час, щоб писати, напевно, окрему ліпку, яка буде мати врапити Angular.js ліпку, можливо, не найкраще рішення. Проте, скажу ще раз, можливо, практична частина буде, напевно, наступному. Окей, я просто про те, що, наприклад, уявімо ситуацію, коли ви перепишете весь свій legacy код на Angular 5, 6, і у вас залишиться тільки ось ця ліпка. Як ви будете її юзати в Angular 5 аплікації? Так, як ми її юзаємо і зараз. Тобто ми будемо апгрейдувати компоненти. Ну, я ж про це і сказав, щоб якщо ви все одно будете створювати свої врапери навколо... Так, так. Ну, ці врапери, вони будуть якомога флет, так, щоб не створювати багато речей в них. Окей. Так, можливо, ще питання? Окей, якщо питань немає, ви можете завжди мене знайти в Skype Business чи в Workplace, я іноді там сиджу. Тому спасибі всім за увагу.